простіше, легше і веселіше. Зараз я ще буквально давай. Все. Я вас дуже прошу. Скажімо, якщо два слова, то я знаю, що йдуть в голову якісь банальні речі, бо я собі думала, що треба буде сказати, а проходить справді про швидку плинність часу. І якісь такі дати і цифри, які називаються зараз, якось до себе ніяк не примірюєш через те, що коли тобі було 30, а хтось тобі розказував, що хтось в шлюбі 30 років, а хтось пропрацював 40 і так далі, не здавалося, що просто це неможливо. А ті люди, да, ті люди, це вже люди глибоко поважного і похилого віку, і здавалося, що їм ще від життя треба, хай би вже сиділи чи йшли на пенсію. Ну, але знову ж таки про пенсію ти вже казала теж. От теж зробила собі буквально днями такий висновок, і до того приходять, мабуть, багато хто, що щасливою людиною бути просто через те, що ставте собі якусь мету, яку ви можете досягнути, коли з мрії збувається, ви щасливий. Це Анатолій так само, він на пенсію робить великі плани, це на балки сходити, по гриби сходити, на етюди сходити, і це він сказав, і на тролейбусі безкоштовно прокататися. Все можливо, все реально, все досяжно. От, якщо ви побачите Анатолія Квасюка, який катається на тролейбусі, да, це він підписує місто і катається безкоштовно. А я в свою чергу хочу сказати, не знаю, кому подякувати за пенсійну реформу, бо я тепер стаю дружиною пенсіонера, я так собі розумію, що це буде довго, бо мені до пенсії ого-го, як виявляється. З того всього. Ну, не знаю, побажаю тобі здоров'я міцного. Безумовно, бо ти здоровий, я спокійна. Хочу ще, окрім того всього, подякувати всім вам. Бо я собі так розумію, що тільки та праця, очевидно, має якийсь зміст, коли її результат приносить комусь користь, коли ти бачиш, що результати твоєї праці поціновані. А от, власне, музей – це… Справді, Антон Михайлович сказав про те, я пішла з музею вже більше 10 років тому, але якийсь такий духовний, душевний зв'язок я зберігаю. Все одно я з музею, я собі так усвідомлюю, я себе так ототожнюю, хоча працюю зовсім в іншій сфері зараз із задоволенням, до речі. Все одно, ви моя родина, ви мої друзі, бо це не тільки колеги, це справді, справді дружні стосунки в нас зав'язалися, куми в мене тут є. І завжди радо приходжу сюди, і завжди знаю, що це якийсь тил. Так як додому прибігти є родина тил, от я чомусь так завжди асоціюю музей, це те місце, куди я можу завжди прийти з якимись своїми питаннями і проблемами. За це вам дякую. І дякую за те, що ви створили от таку зону чи атмосферу сприяння для Анатолія, бо на роботу він так само йде завжди з задоволенням. Не було б тут цього, мабуть, і не було б бажання працювати. І за це вам дуже дякую. І запрошую вас прибуду підняти келих і чаплу. Запрошую. Всіх запрошую в актовий зал. Я грибник-рибак, але я ще травник і копаю корінці різні. І от я наробив там зараз, ви побачите, воно дуже гарно виглядає, все й все зібрано. Добре. Я вам подарую, тільки десь на фестивалі прошу вертати. Добре, дякую.
прийшов. Хтось позвонив.